А далі буде наш сюжет про артилерійську розвідку 53-ї бригади, яка продовжує стримувати і бити ворога на Авдіївському напрямку. Піхоті там, направду, надзвичайно складно, і бійці попросили нас оголосити збір на реби для піхоти, щоб убезпечити їх від російських безпілотників. Отже, реквізити підрозділу на екрані. Далі. Добрий шмат дороги нам потрібно пройти пішки. Тут слід постійно дивитися під ноги, бо можуть бути нерозірвані боєприпаси, і пильно слухати небо, яке тут насправді здригається безупину. На горизонті навіть без спеціальної оптики видно околиці Авдіївки. Це архівні кадри. Ми не показуємо прив'язки до місцевості, щоб не наражати бійців на зайву небезпеку. Вона тут і без того повсюди. Б'ють артилерії. Б'ють тяжко, б'ють. Каби авіація от заходить разів по 30 на день, якщо не більше. Да? Тут прилітала от у нас вже рядочком. Попри те, що шлях до Авдіївки окупанти встелили тілами своїх солдатів, від жовтня понад 47 тисяч убитими і пораненими, ворожа піхота лізе і лізе вперед. Групи по 20 осіб, по 15, по 10, по-різному. Техніка теж, підтримка БМП йде, танки б'ють. По 5-6 атак за годину нарахували бійці 53-ї. Тобто кожних 10 хвилин штурм. Ворог хоче забрати на характері, на ейфорії після успіху в Авдіївці. Забрати ще більше позицій, щоб мати вихід вже на більш крупні населені пункти, які як Покровськ, Курахове, Селідове, Мирноград. От вибросився парашут. Де мавіки не дістають, виручає Фурія. Український безпілотник для коригування далекобійної артилерії. Може залітати на 50 кілометрів. Завдяки тепловізійній камері добре бачить уночі. Дальні підходи на тили, логістика, так, робота артилерії, бо вона близько до лінії. Не підходить, звісно ж. Авіакомплекс, а це три пташки, наземна станція та антени, не дешевий. Понад 4 мільйони гривень. Тому, щоб з ним працювати, бійці мають пройти ретельне навчання та отримати медичний допуск. Вимоги до здоров'я пілотів суворі. Як у космонавтів, практично, як у на настоящих самолітах. На війні часто щось іде не за планом. Злетіти посеред поля Фурії заважає сильний вітер. Ми пробували взлітати, ми стоїмо на місці. Поэтому мы не долетим ни туда, ни обратно. Вот уже идут приходы. Рядышком, да. На екрані наземної станції воїни демонструють лише один зі своїх результатів. Засікли російський танк, що їхав розбирати наш укріпрайон. FPV-дрон його яскраво зупинив. FPV-дрон потрапив в ціль, і танк більше вже не працює. Екіпаж лишився в танку, бо коли ми наблюдали, ніхто з танку так і не вискочив. Танки Д-20, Д-30, самохідні гармати, багато. Засоби РЕБ-зв'язку, міномети, тому все б'ється, все засікається. Козак родом із Дружківки на Донеччині, м'ясник із Лисичанська Луганської області. Обидва підписали контракт до повномасштабної війни. М'ясник учився на повара, звідси й позивний, але попрацювати за цивільною спеціальністю не встиг. До окупованого нині свого дому планує повернутися. Як мінімум, охота глянути тим людям, які там залишились. Гражданському населенню. Я теж був раніше гражданським населенням. Чого не хватало їм від України, я так до сих пор понять не можу. 53-я бригада боронила Авдіївку рік. Росіяни змогли захопити місто, лише знищивши його до фундаменту. Бійці виходили із руїн, долаючи по 10 кілометрів пішки. Виход з Авдіївки. Слава Україні! Героям слава! Аж плакати хочеться. Руки всі отак. Джавеліна, головне, з собою забрали. Наша знімальна група вже відпрацювала із підрозділом артрозвідки і збиралася на вихід. Бійці завернули. Зі штабу передали, що поруч літає російський безпілотник. Просто запалюємо свою позицію, і ваше передвіження, можливо, будуть стріляти. Тобто, в випадку
переждати. Піхоті, що тримає передній край, російські дрони дошкуляють ще більше. Потрібні системи радіоелектронної боротьби. Долучитися до збору на них можна за реквізитами підрозділу на екрані. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факт СТВ. Єдині новини.